У Кабулі під час весілля стався теракт. Вибуховий пристрій підірвав смертник. Загинуло 63 людини. Понад 180 отримали поранення. Серед жертв постраждалих є жінки й діти. Наречений і наречена вижили. Мы были одеты в зеленые платья для никаха, и брачная церемония подходила к концу. И тут прогремел взрыв. Наречена втратила 14 родичів. У нареченого також загинули близькі. Я утратил надежду. Я потерял брата и друзей, которые пришли на мою свадьбу. День независимости для меня больше не праздник. Відповідальність за теракт взяло на себе екстремістське угруповання ІДІЛ. Бойовики руху «Талібан» причетність до вибуху заперечують. Вони засудили атаку в Кабулі. З кінця минулого року таліби ведуть переговори з адміністрацією США. Вони вимагають вивезти з Афганістану весь іноземний контингент. Сполучені Штати наполягають на тому, щоб таліби склали зброю і почали діалог з урядом країни. Тим часом ІДІЛ намагається посилити свій вплив в Афганістані і позбавити Талібан домінованого положення. У відповідь таліби створили спецзагони для боротьби з ІДІЛ. За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил було поранено одного українського військового. У штабі ООС повідомляють про 13 фактів порушення режиму тиші. Усі вони відбулися без застосування важкого озброєння. Від початку поточної доби, станом на 12 годину, російсько-окупаційні війська 4 рази відкривали вогонь в бік наших оборонців. Забороненого озброєння не використовували. Для уряду Німеччини вихід Великої Британії з Європейського Союзу без договору не стане несподіванкою. Про це після виходу з відпустки заявила канцлер Ангела Меркель. За її словами, ФРН готова до такого розвитку подій. Втім, Берлін докладатиме зусиль, щоб знайти розв'язання цього питання. Раніше прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон неодноразово заявляв, що в будь-якому випадку має намір вивести країну з ЄС до 31 жовтня, навіть якщо доведеться залишити Євросоюз без договору. Лідер британських лейбористів Джеремі Корбін вважає, що уряд країни не має повноважень на Брексіт без угоди з Брюсселом. Про це Корбін написав у листі до лідерів опозиційних політичних партій і депутатів британського парламенту. Політик має намір запобігти розвитку подій за таким сценарієм, зокрема, ініціювати голосування про вотум довіри Борису Джонсону. Близько 3 тисяч людей залишилося без даху над головою на північній околиці Дакки, столиці Бангладеш. У містечку Мірпур пожежі спалили місцеві нетрі. Згоріло кілька сотень будинків. На щастя, загиблих немає. Постраждало 3 людини. Багато погорільців залишилося без будь-яких заощаджень і речей. У меня ничего нет. Я уезжала с сыном в деревню, а теперь вижу, что все сгорело. Никто мне не помог. Когда мой сын это увидел, то упал в обморок. Я полила его водой, чтобы пришел в себя. В доме у него хранились деньги. Еще здесь стояла авторикша, на которую он зарабатывал. Она тоже сгорела. Последние 2 дня нам нечего есть. Мы потеряли все. Ничего не осталось. Лучше убейте нас. Все равно нам никто не помогает. Все сгорело. У нас теперь ничего нет. Все наши вещи и дома сгорели. Мы не смогли спасти ничего, что было внутри. У меня было вещей на 6 тысяч долларов. Одежда с золотым орнаментом. Но все сгорело. Что тут сказать? Сказать нечего. Наличные деньги тоже были там. Нетрі розташовані за декілька кілометрів від головного крикетного стадіону Бангладеш. Влада обіцяє виділити погорільцям 500 тонн рису і більше, ніж 15 тисяч доларів у місцевій валюті. Причину пожежі також розслідують. Схожі лиха на заводах, ринках і в нетрі Бангладеш трапляються часто. Кабани вже давно стали постійними гостями сміттєзвалищ на околицях Рима. Відходи тут гниють місяцями, і ніхто їх не прибирає. Така ситуація зберігається у всьому місті, за винятком його центру з історичними пам'ятками. Сміттєві контейнери переповнені, відходи валяються поруч на землі. Усе це приваблює щурів і мух, виділяє Сморід. Щорічно в Римі викидають 1 700 000 тонн сміття, а переробляють тільки 46%. Водночас римляни щорічно платять податок на сміття в розмірі 270 євро. Це найвища ставка в Італії. Деякі містяни через суд вимагають повернути їм гроші. Неприятний запах, грязь, миші, чайки. Ви можете все це побачити?
Компанія «АМА» не може впоратися зі збором і утилізацією відходів. З 4 сміттєпереробних підприємств працюють лише 2, оскільки одне згоріло, а одне закрилося на ремонт. У 2013 році сміттєвий полігон «Малагротта» був закритий за рішенням Європейського суду. Звалище через свою токсичність загрожувало здоров'ю людей. На початку липня Міністерство навколишнього середовища Італії і Національна асоціація лікарів оголосили, що через сміття на вулицях Рим опинився на межі епідемії. Група місцевих активістів тепер має намір притягнути до суду компанію «АМА». Платить такой высокий налог на мусор, чтобы финансировать перевозку наших отходов – это безумие. Другие города превращают отходы в энергию, таким образом пополняют финансовые ресурсы. Тим часом керівництво компанії бачить складність у тому, що Рим відвідує багато туристів. За рік приїжджають майже 30 мільйонів мандрівників. Возможно, налог на мусор в Риме очень высокий из-за большого числа туристов. Поэтому давайте не будем так сильно сосредотачиваться на проблемах обслуживающей компании, а лучше подумаем об особенностях Рима. Раніше мер Рима обіцяла розв'язати проблему сміття в столиці, але поки майже 3 мільйони римлян, які живуть за межами історичного центру, змушені миритися з горами відходів на вулицях. Кросівки, мокасини й черевики без підборів. Взуття, яке носять в столиці Ефіопії, швидше практичне, ніж екстравагантне або гламурне. Втім, в останні десятиліття успішна шкіряна індустрія і дешева робоча сила виводять ефіопське взуття на міжнародний ринок. Крім того, якісне взуття починає з'являтися і на полицях місцевих магазинів. Британська компанія Peterts спеціалізується на виробах із шкіри. В Ефіопії в неї шкіряний завод і взуттєва фабрика, де працюють десятки місцевих жителів. Її вироби допомагають піднімати стандарти якості. Мы заботимся о продукции, сделанной в Эфиопии. Эта продукция нова в мире, поэтому мы хотим создать себе правильный образ на мировом рынке. А це вже ефіопська компанія Enzi Footwear. Тут із місцевої сировини роблять високоякісне взуття, яке експортують в різні країни. Пара може коштувати до 250 доларів. Мы действительно хотели, чтобы Эфиопию не называли новым Китаем. Мы можем быть новой Германией, следующей Италией. Мы можем быть кем угодно, кто производит продукцию по очень высоким стандартам. У магазинах Addis Ababa теж бачать зміни в тому, що люди продають і купують. Дешеве китайське взуття стає пережитком. Якщо дозволяють фінанси, клієнти воліють купувати місцеву продукцію. Раньше люди не считали хорошей обувь, произведенную здесь. Но теперь такая обувь становится все лучше и лучше, а импортированная очень дорогая. Раніше взуття з Ефіопії експортували здебільшого до Європи. Тепер основним клієнтом стали США. Щороку вони купують понад 2 мільйони пар ефіопського взуття. Захопливе видовище над Прагою. Французька канатохідка Тетяна Мосіо-Бонгонга йде по тросу завдовжки 35 метрів над річкою Влтавою. Без страховки. Один край каната закріпили на будівлі юридичного факультету Празького університету, інший – у парку Летна. Ширина троса усього 16 міліметрів. 350 метрів спортсменка подолала за 40 хвилин. І це найдовший канатний маршрут, який коли-небудь проходила 35-річна Тетяна. Шоу відбулося в рамках відкриття циркового та театрального фестивалю «Літня Летна» 16-го за рахунком. Татьяна открыла фестиваль, пересекая реку Влтаву по канату. И это стало своего рода девизом этого фестиваля. В то же время у всех спектаклей здесь своя поэзия. Участников и гостей фестивалю также потешили вогняным шоу. Тема этого спектакля – древние ритуалы и понимание основного круговорота огня и других элементов. Мы пытаемся использовать техники вращения и жонглирования, чтобы рассказать историю о душе одного шамана, которая ушла в астрал. Фестиваль «Літня Летна» буде проходити до 1 вересня. На гостей чекають концерти, кінопокази, виступи акробатів і різноманітні майстер-класи.
Британець Ніл Кембл побив рекорд швидкості на велосипеді серед чоловіків, який тримався майже чверть століття. Його досягнення занесли до книги Гіннеса. Спортсмен розігнав залізного коня до 280 км на годину. Заїзд пройшов на аеродромі Елвінгтон у графстві Норт-Йоркшир. Попередній рекорд – 267 км на годину. Він належить голландцеві Фреду Ромпельбергу. Кембл для заїзду використав зроблений на замовлення велосипед. Він обійшовся в 16 тисяч євро. Розігнатися британцеві допомагав Porsche Cayenne, обладнаний спеціальним пристроєм, який захищає велосипедиста від вітру і знижує аеродинамічний опір. Тепер Кембл мріє про новий рекорд. Мы хотим стать первой командой, достигшей скорости в 200 миль в час. Мы думаем, что можем ехать и быстрее. Утім, британцеві не вдалося побити жіночий рекорд. Його минулого року встановила американка Деніс Мюллер-Кореньок. Вона розігналася на велосипеді до 295 км на годину. Заїзд проходив на дні висохлого солоного озера Бонневіль у штаті Юта, там само, де встановив рекорд голландець Ромпельберг.